кульмінація стала для Анастасії Влащук неочікуваним і дуже неприємним сюрпризом. Я задоволена своїм танцем. Мені здається, він не був найгіршим. Взагалі було абсолютне перевтілення, зміна того образу, який був до цього. Можна було це оцінити, а не так прям засудити і сказати, що все так погано. Та ще більший шок чекав на Настю, коли під час ток-шоу з'ясувалося, що дівчину ніхто із суперників не сприймає серйозно. Більшістю голосів самими слабими учасниками вважають Діму Толочко і Настю Влащук. А я не знаю, що сказати правду. У кожного є своя думка, тому їхню думку я не можу змінювати. Настя понад усе мріє залишитись в проєкті. Навіть не заради себе, а заради найріднішої людини на світі – своєї бабусі. Я никогда не встанеш. Ты никогда не встанеш. Вот так вот. И споришь. Поняла? Вот это сейчас была правда. Эта песня, она очень твоя, как бы, знаешь. И если ты будешь подражать хоть в чем-то, да, скажем, там, Ирине Билой, там, учитывая то, что она это поет уже с высоты своего жизненного опыта, да? А ты должна петь, как будто это твое первое признание в любви. Не 25-е, как у Иры, скажем, а первое. Все, оставляем эту песню, да? Хорошо? Да. Тебе нравится? Да. С такой сложной судьбой, как Настя, она понимает, что такое боль. Если она умело воспользуется как бы, этим состоянием и передаст это в песне, эту глубину, то, конечно, это будет большая ее победа. Я никогда не устану. Это текст. Текст еще за этой песни. Я никогда не устану ждать. Ты никогда не устанешь верить. Ты никогда не устанешь верить. Стоп, смотри, ну у тебя все равно, вот все, что мы делали, все идет как-то через большую, глубокую, через трагедию, да, вот я чувствую. Как-то мы не можем легко сказать об этом. А вот просто... Нелегко не дается, дается через то, что здесь. Мне психологично важко, насправді. Зазлись на него. Я никогда не устану ждать, а ты никогда не устанешь верить, услышь меня! Я трошки закомплексованный, я не впевнена в себе. Але я стараюсь, у мене є акторська задача, яку я маю виконати. Настя понад усе мріє залишитись в проєкті. Навіть не заради себе, а заради найріднішої людини в світі – своєї бабусі. Я прошу тебе, держись, красиво виступай, серйозно будь, улыбайся завжди. І я думаю, що ти щось виграєш, побідиш. Я лише думала, як моя бабуся зараз за мене переживає. Я дуже розстроїлася. Ти дуже розстроїлася, моя Божа, Люба моя, ти моя. Не плач, ти не плач, не розумаєш. Я знаю, що... Вас всіх троїх залишають. Так, залишають, але в неділю хтось із нас вилетить. Ти переживаєш? Я навіть не спала. Ти навіть не спала? Боже, моя Люба. Я взагалі не сплю. Ночами думаю, думаю. Думай, не переживай, Башка, я буду старатись. Все, що не вбиває нас, робить нас сильнішими.